Математика. Це математика. Математика, мама, математика. Чимо разом математика. Мама, мама, математика. вчимо разом алгебро. Добрий день. Починаємо урок математики 5 клас. Проведу його я, Олена Бордон. І сьогодні ми з вами повторюємо тему геометричні фігури і величини. Якщо гостро заточеним олівцем ви поставите відмітку на своєму аркуші, то ви отримаєте фігуру, яка дає уявлення про найпростішу геометричну фігуру точку. Точки позначають великими латинськими літерами, наприклад, А, Б, С і так далі. Якщо ми в зошиті позначимо дві точки і поєднаємо їх за допомогою лінійки, то ми отримаємо відрізок. Ці точки називаються кінцями відрізку. І цей відрізок можна назвати БЦ або ЦБ. Кожен відрізок має довжину. Її можна виміряти за допомогою лінійки. Одиниця виміру довжини може бути 1 мм, 1 см, 1 дм, 1 м і так далі. Якщо ми відрізок продовжимо в обі сторони, то ми отримаємо пряму. Пряма не має ні початку, ні кінця, тому на малюнку ми можемо намалювати тільки частину цієї прямої. Пряму можна назвати маленькою латинською літерою, або можна назвати за назвою двох точок, які позначені на цій прямій. Наприклад, пряма є F або пряма FE. Якщо ви намалюєте пряму і позначите на ній точку О, то вона поділить пряму на дві частини. Кожна з цих частин разом з точкою О. Складає промень. Промень має початок це точка О, але не має кінця. Розв'яжемо наступну задачу. На малюнку CD дорівнює 48 см, CM дорівнює 32 см, КД дорівнює 24 см. Знайдіть довжини відрізків CK, MD і KM. Щоб ми могли робити позначення на цьому малюнку, то я цей малюнок намалюю. На дошці. На відрізку позначимо точки К та М. Ви знаєте, що при розв'язанні геометричних задач ми малюнки робимо схематично, тобто можна не дотримуватися реальних розмірів. Запишемо, що CD дорівнює 48 сантиметрів. СМ дорівнює 32 см, КД дорівнює 24 см. Нам треба знайти довжину відрізка СК, МД і КМ. СД – це 48 сантиметрів, а СМ це 32 см, То ми з вами зможемо знайти довжину відрізка МД. Перша дія. МД дорівнює. Від СД треба відняти СМ. СД – 48. Відняти 32. Це буде 16 см. І це ми знайшли МД. Друга дія. CD – 48 см, а KD – 24 см. То ми з вами зможемо знайти довжину відрізка ЦК. ЦК дорівнює. CD відняти KD. 48. Відняти 24. Це буде 24 см. І це ми з вами знайшли. Це К. І нам залишилося знайти тільки відрізок КМ. Можемо наступним чином знайти цей відрізок. Від КД відняти довжину відрізка МД. КМ дорівнює КД відняти МД. КД 24 сантиметри. Відняти МД 16 см. Це буде дорівнювати 8 см. І це відрізок КМ. Запишемо відповідь. МД дорівнює 16 см. СК дорівнює 24 сантиметрам, а КМ дорівнює 8 сантиметрам. Продовжуємо. Якщо ми з вами намалюємо два промені, які мають спільний початок, то ми отримаємо кут. Ці промені це сторони кута, а спільна точка спільний початок це вершина кута. Кут можна назвати за трьома літерами. Наприклад, цей кут можна назвати кут АОБ або кут БОА. Дуже важливо, щоб на другому місці стояла буква, яка позначає вершину кута. Ви знаєте, що кут можна виміряти за допомогою, наприклад, транспортира. І одиниця виміру кута це градус. Кут, у якого сторони складають пряму, називається розгорнутим кутом, і його градусна міра дорівнює 180 градусів. Всі кути, які менше розгорнутого кута, можна поділити на три види. Це гострий кут, його градусна міра більше нуля, але менше 90 градусів. Прямий кут, його градусна міра дорівнює 90 градусам. І тупий кут, його градусна міра більше 90 градусів. Але менше 180 градусів. Розв'яжемо наступну задачу. Кут МОК розгорнутий. Кут МОА дорівнює 62 градусам промінь ОЦ бісектриса кута АОК. Обчисліть градусну міру кута СОА. Малюнок до цієї задачі. І запишемо коротку умову. Кут МОК розгорнутий. Кут МОА дорівнює 62 градуси. Також треба відмітити, що ОЦ це бісектриса кута АОК. Нам треба знайти кут АОЦ. Спочатку знайдемо кут АОК. Для цього ми від розгорнутого кута МОК віднімемо кут МОА. Ми знаємо, що градусна міра розгорнутого кута дорівнює 180 градусів. Кут МОА за умовою дорівнює 62 градуси. 180 відняти 62 градуси це буде 118 градусів. І це ми з вами знайшли кут АОК. Друга дія. Бісектриса кута ділить кут на дві рівні частини, тобто на два рівних кута. Значить, ми вже зможемо знайти кут АОЦ. Кут АОЦ дорівнює. Кут АОК треба поділити на два. Кут АОК це 118 градусів. Поділимо на два. Отримаємо 59 градусів. Це кут АОЦ. Відповідь. Кут АОЦ дорівнює 59 градусам. Розглянемо ще таку задачу. Розгорнутий кут поділили променями на три кути. Перший становить 4 дев'ятих розгорнутого, а другий 3 п'ятих першого. Знайдіть градусні міри трьох утворених кутів. Намалюємо розгорнутий кут і поділимо променями його на три кути. Запишемо коротку умову. Кут АОБ розгорнутий. Перший кут. Хай буде кут АОЦ. Невідому кількість градусів становить, але ми знаємо, що це 4 дев'ятих розгорнутого. Другий кут, кут СОД. Також ми не знаємо, скільки градусів в цьому куті, але ми знаємо, що він становить 3 п'ятих від першого кута. Нам треба знайти кут АОЦ, кут СОД і кут ДОБ. Спочатку знайдемо кут АОЦ. Перша дія. Ми знаємо, що розгорнутий кут має 180 градусів. Ці 180 градусів поділили на 9 рівних частин і взяли 4 таких частини. І у нас вийшов кут АОЦ. То для того, щоб знайти кут АОЦ, треба 180 поділити на 9 і помножити на 4. 180 поділити на 9 це 20, 20 помножити на 4 буде 80 градусів. Це кут АОЦ. Ми з вами знайшли кут АОЦ. Тепер у другій дії ми зможемо знайти кут СОД. СОД кут дорівнює. Він складає 3 п'ятих від кута АОЦ, тобто від 80 градусів. Значить, 80 градусів треба поділити на 5. І помножити на 3. 80 поділити на 5 це буде 16. 16 помножити на 3 це буде 48 градусів. Це ми знайшли кут COD. І тепер третя дія. Ми зможемо знайти кут ДОБ. Для цього від розгорнутого кута від 180 градусів. Треба відняти 80 градусів і відняти 48 градусів. Тобто відняти ті два кути, які ми вже з вами знайшли. 180 градусів відняти 80 градусів це буде 100. 100 відняти 48 градусів це буде 52 градуси. Це кут ДОБ. Можемо писати відповідь. Кут АОС – 80 градусів. Кут СОД – 48 градусів. І кут ДОБ дорівнює 52 градуси. У п'ятому класі ви також вивчали таку фігуру як трикутник. Трикутник це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, сполучених відрізками. Ці точки називаються вершинами кута. Ну, наприклад, вершина А, вершина Б, вершина С. А відрізки називаються сторонами кута. У цього трикутника є сторона АБ, сторона БС і сторона АС. Також сторони можна називати маленькими латинськими літерами. Навпроти вершини А знаходиться сторона А. Навпроти вершини Б знаходиться сторона Б. А навпроти вершини С знаходиться сторона С. Тоді периметр трикутника ми можемо записати наступною формулою: периметр дорівнює А плюс Б плюс С. У трикутника є трикута. І сума кутів трикутника. Завжди дорівнює 180 градусів. Всі трикутники можна класифікувати, наприклад, за видом кутів. Трикутники можуть бути гострокутними, це всі кути у них гострі, прямокутними, коли вони мають один прямий кут, і тупокутними, коли трикутник має один тупий кут. Також трикутники можна поділити за кількістю рівних сторін. Ну, наприклад, рівносторонній трикутник. В цьому трикутнику всі три сторони рівні. Зверніть увагу: рівність сторін на малюнку позначена рівною кількістю штрихів. Трикутник може бути різносторонній. Це коли всі сторони різні. І трикутник може бути рівнобедреним – коли він має тільки дві. Рівні сторони. Розв'яжемо таку задачу. Сторона рівностороннього трикутника дорівнює 11,2 см. Знайдіть сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру трикутника. І визначте площу цього квадрата. Коротку умову подамо у вигляді наступного малюнку. Ми маємо рівносторонній трикутник. Кожна сторона дорівнює 11,2 см. Ми знаємо, що периметр цього трикутника дорівнює периметру квадрата. Треба знайти сторону цього квадрату і площу цього квадрату. Ну що ж, ми можемо знайти периметр трикутника. Перша дія. Одна сторона дорівнює 11,2 см. Ми маємо три рівні сторони, тому ми можемо це число помножити на 3. І ми отримаємо 33,6 сантиметри. Це периметр трикутника. Ми знаємо, що периметр квадрата дорівнює периметру трикутника. Тому він буде дорівнювати 33,6 см. В третій дії ми зможемо знайти сторону квадрата. Периметр квадрата це сума всіх його чотирьох однакових сторін. То, щоб знайти одну сторону, необхідно периметр квадрата поділити на 4. Виконаємо ділення у стовпчик. 33 поділити на 4. Візьмемо по 8. 8 на 4 32. Ділення цілої частини закінчилося в результаті поставили кому. 16 поділимо на 4, візьмемо по 4. І так ми отримали, що сторона квадрата дорівнює 8,4 см. Тепер ми зможемо знайти площу квадрата. Четверта дія. Площа квадрата знаходиться, коли ми одну сторону помножимо на другу.

І 3,67. Виконаємо додавання 6, 5, 0, 7. Два знаки справа треба відокремити комою. Отримали 70,56 квадратних сантиметри. Це площа квадрата. Запишемо відповідь. Сторона квадрата вісім,4 сантиметри площа квадрата сімдесят, п'ятдесят шість квадратних сантиметри. Наступна задача. У трикутнику всі сторони рівні. Чому дорівнює сторона трикутника, периметр якого дорівнює периметру прямокутника зі сторонами 9 см і 15 см. Коротка умова у вигляді малюнку. Трикутник з рівними сторонами, тобто рівносторонній трикутник. І дан прямокутник зі сторонами 15 см і 9 см. Ми знаємо, що периметр трикутника дорівнює периметру прямокутника. Треба знайти сторону трикутника. Спочатку знайдемо периметр прямокутника. Перша дія. Для знаходження периметра прямокутника необхідно 2 помножити на суму сторін прямокутника. 15 та 9. Я застосую властивість множення відносно додавання. 15 помножити на 2 це 30. 9 помножити на 2 це 18. Отримали 48 см. Це периметр прямокутника. Друга дія. За умовою, периметр трикутника дорівнює периметру прямокутника. Значить, периметр трикутника дорівнює 48 см. І третя дія. Оскільки у нас трикутник рівносторонній, то ми повинні 48 поділити на 3 і таким чином дізнаємося одну сторону. 48 поділити на 3 – це буде 16. І це сторона трикутника. Відповідь. Сторона трикутника дорівнює 16 сантиметрам. ще одна задача. Довжина однієї зі сторін становить 2 дев'ятих периметра, а довжина другої 40% периметра. Знайдіть сторони трикутника. Запишемо коротку умову задачі. Периметр 36 см. Сторони позначимо А, Б і С. Сторона А невідома кількість сантиметрів. Але ми знаємо, що вона складає 2 дев'ятих від периметра. Сторона Б також невідома кількість сантиметрів. Але вона складає 40% від периметру. І також нам треба знайти третю сторону трикутника. Перша дія. Знайдемо першу сторону трикутника. Для цього 36 поділимо на 9 і помножимо на 2. 36 поділити на 9 це 4. 4 помножити на 2 8 сантиметрів. Це сторона А. Тепер ми зможемо знайти другу сторону. Сторону Б. Вона складає 40% від периметра. 40% подамо у вигляді десяткового дробу. Це буде 0,4. А тепер периметр 36 помножимо на 0,4. 6 помножити на 4 24. 3 помножити на 4 12,2, 14. Поставили кому, відокремили один знак справа, отримали 14,4 см. Це сторона Б. І тепер ми зможемо знайти третю сторону. Для цього від периметра, від 36 віднімемо суму сторін першої сторони та третьої сторони. 8 та 14,4. 8 додати 14,4 це буде 22,4. 36 відняти 22,4 це буде 13, 6 см це сторона С. Ми можемо записати відповідь. 8 см. Це перша сторона 14,4 см – Це у нас друга сторона. І 13,6 см. Це третя сторона. Ми розв'язали дану задачу і закінчується наш урок. Підсумуємо. Сьогодні ми повторили матеріал з теми геометрична фігури. Лунає дзвоник. До побачення!